Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, ви охороняєте забудову? А при чому тут забудова? Охорона громадського порядку. Ні, я просто вас бачу, ви вже декілька кол намотали тут навколо цієї забудови. Більше нікуди не йдете. У нас охорона громадського порядку. У нас є три дома, яких ми охороняємо. А можете представитись? Лише сержант Шмуль. А покажіть, будь ласка, посвідчення своє. Будь ласка. Шумуль Олег Григорович, 14-98-90. А ваше можна? Пожалуйста. Ваше можна, будь ласка? Так, екологія та соціальний захист. Мене цікавить те, що тут відбувається. Коваленко Руслан Вікторович, 14-63-16. Дякую. Що тут відбувається? Просто я чула про те, що там відбувалось. І що там є. І просто цікава поведінка міліції, яка ходить навколо цієї забудови, а більше ніде її не видно. Чому така ситуація? Ми вам пояснили. У нас охорона громадського три будинки, яких ми охоронуємо. Ага. В зв'язку з крадіжками. З крадіжками. В інших будинках не буває крадіжок, так? В інших будинках інші наряди стоять. А чому їх не видно? А вас видно тільки, як ви ходите, тут будинку немає, але ви ходите навколо цього паркану. Ми можемо не навколо паркану, а навколо будинку, якщо вам не подобається, що... Ні, мені просто цікаво, просто таке враження, що ви наче охороняєте тільки цей паркан, але на будинки ви якось зовсім не дивитесь. Ні, я бачу, як ви тут вже, я тут хвилин 5, ви вже тут третій раз проходите. Вибачте, будь ласка, можна з вами поспілкуватись? Я бачу, як ви ходите тільки навколо паркану, та тут стоїте і дивитесь тільки в його сторону. Дівчинка, а зачем мене знімати? Я маю повне право, я хочу зробити репортаж. І вас хочу спитати, що тут відбувається. Я ж вам відповів вже. Охорона громадського порядку. Ну, що просто вам, якось дивно виглядає ваша охорона. Дивно що? Дивно виглядає ваша охорона, як ви ходите тільки навколо паркану. Просто мені подобається, що ми навколо паркану ходимо, ми будемо ходити навколо. Це буде набагато краще для всього суспільства, якщо ви будете дивитись навколо будинків, а не навколо якогось паркану. Дякую вам. Вони так будять. Їх всього двоє. Так, що їм? Рація є, визвали. Сафета. Так, дідюк уже куда-то почухав. Домой почухав. О, пошли, пошел там. О. Смотреть, как ну, он. Что-то он шел, не оделся. Хотя сложно было. Я тоже вроде вышла тепло оделась. И так забыла. Парни, привет! На удивление пошли дальше, но все время почему-то на забор смотрят. Так, что там есть? Ну, жители окрестных домов хотят украсть забор. Что тут непонятно? Надо выявить тех, да, кто хочет украсть. Типа здесь какой-то. Типа мы тут к стройке никакого отношения не имеем. Так они по этому тротуару ходили, там машины, там неудобно. Да. Было бы против 10, а то погнати можно было. Взять этот автомат с пульта. От. Дитячий. Им под ноги обстрелять и свалить. Все равно ничего буде забрать. По-перше, кульки подумають їсти під розсуд. Ані, вони увіділи нас. Ні, то там не наверно просто. Он вверх голову підняв, не судді. Он не успів би за таке время нас тут розглядіти. Професіонал, он должен був розглядіти. Ні, он так високо не піднімав. Тож як надо голову забрати, нас увіділи. Сейчас
смотрим, где они будут обход делать. Вокруг этого дома или вокруг забора. Сейчас посмотрим. Ждем выхода милиции. Ну, наверное, все-таки вокруг дома. Или стоят все-таки на улице. Думаешь, они оттуда выйдут? Но они тогда убежали в ту сторону. Дожились менты, от людей ховаются. Да. Ну, за какого этого веселого певца вот эта песенка, да? Сначала Берку два народа, потом за Берку там народ. Это да. Он 306. Ну, тут они каждый этаж осматривают или что? Они за угол пошли пипи сделать. Делаем ставки. Справа или слева выйдут менты? Ну, я думаю, они за суд туда ходить. Далеко. Ну, это... тогда же, когда мы подошли, они же пошли. Не, ну, в смысле отсюда выходить, им же забора не видать. Им же надо, чтобы забор был виден. Они сейчас назад вернутся туда, где скрылись. Я так. Не, ну, да. И где же они? Где же? Мы заждались милицию. Вот так вот она и на вызовы приезжает. Ну, где же вы, миленькие? Где же вы, родненькие? А ну-ка. Ставим в дальнем окошко. Не видать. Не видать. Мистика. Да, они исчезли, у них портал. Я тебе вот твои дома могу. А вот и они. Не обошли, не обошли они дом. Не обошли. Я же говорю, не хватило у них сил. И шли до конца будинку, постояли. И поняли. Фигня. Надо забор охранять. Его украдут. Крадишки заборов нынче. В моде. Да. Вот. Так, подивимось, куди вони далі підуть. Хтось йде з паперами, так цікаво. О, це, мабуть, вони. Кого ми ждемо? Угу. Здрасте. Здрасте. А що міліція у нас тут робить? А милиция охраняет забор. Видна, захороняет. Не, він забор охраняет. У мене є відео, як я ви по кругу ходите. Здрасте. Можна спросити? Ви заказ робите? Що, що? А, товариш сержант, а що ви тут робите? Охорона громадського порядку. А хто дав команду здесь находиться? У нас маршрут. Ви, пожалуйста, я с вами разговариваю, на меня смотрите, не отвечайте. Я вас слушаю. Я зам городского головы. А вы на правильную сторону, как будто я вообще никто здесь не... Понятно вам, да? Конечно. Расскажите, кто вам дал команду здесь нести охрану и честно говоря? У нас охрана будет космичной емкостью. Кто вам дал команду здесь находиться? А мы начальник. Кто начальник? Будет на место, будет объяснять. Я не знаю. Товарищ сержант, кто ваш поясню. Начальник? Я вам поясню. Вы здесь нам начальник, вы здесь начальник. Вы здесь начальник министра района, кто это такие здесь? Молодочек, товарищ сержант, иди сюда. Иди сюда, иди сюда. Иди, пожалуйста. Сейчас меня не убегай, иди сюда. Иди сюда. Молодочек. Наша государство. Шмуль Олег Григорьевич, в каком смысле здесь находится, хочу знать. Шмуль Олег Григорьевич, что вы сюда ставили? Подрабатываете? Говори, что подрабатываешь. Подрабатываю. Да. Так, ну хорошо, что будем делать?